Жителька Великих Бірок Марія Радчук прийшла в районну бібліотеку, яку мають закрити по книгу. Я хочу почитати щось цікаве про кохання. Зараз знайдемо. Дякую. Дякую. Бібліотека – то центр культури. І її обов'язково треба в селі, в селищі, тим більше в нас таке велике селище, бібліотека обов'язково потрібна тут. Керівниця закладу Ольга Василюк каже, в бібліотеці є 15 тисяч книг, читачів обслуговують 11 працівників. На рік робота бібліотеки обходилась у майже 2 мільйони гривень. У нас багато різних проєктів, у нас різні курси безкоштовні, і курси англійської мови, і курси комп'ютерної грамотності, і польської мови. Я думаю, що це для такого великого селища, як Великі Бірки, де проживає 3,5 тисячі населення, це залишитися без книжки, без бібліотеки, то це недопустимо. Бібліотекарка відділу обслуговування Людмила Гнатишин каже, працює тут 27 років. Я працювала в різних відділах і знаю роботу так від А до Я. І дорожу роботою, тому що дуже звикається багато років на одному місці. І кажу, вникаєш в кожну систему і розумієш важливість роботи. Розкажіть, будь ласка, що будете робити, якщо дійсно закриють бібліотеку? Це складне питання. Нову роботу працівники бібліотеки наразі не шукали, каже Ольга Василюк. Куди перевезуть книги після закриття, теж не знає. Ми планували і просили голів громад, і ще будемо надіятися, можливо, будемо насилати, усно просили, можливо, ще письмово будемо надсилати листи. Про те, щоб ми тут залишилися як такий центр обробки, комплектування літератури, надання послуг по інформаційних технологіях. Голова Великобірківської громади Любомир Ковч каже, запланували на наступний рік близько 23 мільйонів гривень бюджету. Їхній бюджет становить витратний близько 2 мільйонів, а в нас 23. Це 10% треба не тільки на бібліотеку віддати. Так є ще інші заклади, садочки, школи. Звичайно, що потрібна бібліотека. І вона в нас буде. Чи нам її передадуть, чи не передадуть. Вона в нас буде. Значить, іншого формату. Або передадуть нам цю як юридичну особу, або ми знову рокуємо свою бібліотеку. Директор іншого закладу, який теж закривають дитячо-юнацької спортшколи району, Олександр Шум каже, вже оформив звіт про звільнення своїх працівників. Загалом в школі працювали 10 людей, 7 з них – тренери. Приміщення, каже Олександр Шум, не мали. Спортивні секції викладали в школах району, мали 116 учнів. Щоб утримувати цей заклад, потрібно було понад 2 мільйони гривень на рік. Ми ходили в будинок праці для того, щоб занести документи про повідомлення, про вивільнення людей з роботи, але треба ще консультуватися. Відсотків 90 працівників вже майже влаштовані. З 1 січня будуть переходити в інші заклади, в інші громади району. Це Великі Березовиці, Великі Бірки. Людей беруть на роботу інші школи. Нагадаю, рішення закрити ці заклади ухвалили в четвер, 24 грудня, під час сесії Тернопільської районної ради. За словами голови райради Віктора Козорога, зробили це тому, що бюджет району на наступний рік менше 900 тисяч гривень. Тоді ж ухвалили рішення закрити і Центр професійного розвитку педагогічних працівників. За словами виконувачки обов'язків директора Галини Кубелко, на цю установу минулого року виділили понад 3 мільйони гривень. В ній працювали 17 людей. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.